Вітаннячка, друзі, вам на каналі Село вбіт. Мен. Ух, подумав, бахнув. Шіш. Що в нас сьогодні, друзі? Друзі, сьогодні в нас Тоні Мо з синглом «Очі». Тоні Мо. Хлопчик, 1835 слухачів за місяць. Ну так і ще росте, росте, росте. Підбирається, підбирається. Так, що в нас про нього пластир? Пластир, я щось не пам'ятаю трек, але я чув його. ЗСУ теж не пам'ятаю. Кофі, кофі дуже крутий трек. У мене в плейлісті є він. Ну ці два тречки не пам'ятаю, тільки треба буде переслухати, якщо що. Так, ну Тоні Мо крутий чувак, нещодавно вийшов у них з ним фіт з Нестором. Блін, те як там Тоні Мо розвалив, це дуже сильно. Ну насправді дуже хороший артист, дуже хороший виконавець. Дуже цікаво, що він в треку «Очі» нам продемонстрував. Так, друзі, перед тим як. Друзі, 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 перед тим як перейти до прослуховування тречку, друзі. Хочу, щоб ви перейшли вниз трошечки так пролистали. Дюк-дюк-дюк-дюк. Там вподобаєчку, там підписочку, там коментарчик написали. Типу, о, Тоні Мо крутий. Я батько Тоні Мо там. І там. Я Тоні Мо, я хочу від тебе дітей, наприклад. Отак я можу написати. Я буду радий, Тоні Мо буде радий, всі будуть раді, друзі. Ну це круто. Також, друзі, по посиланню вниз переходите, там буде плейліст каналу Село вбіт. Ось так ось. Там тречки, які ми слухаємо тут в відосах, он, так би мовити, на них реагуємо. Ось там дуже крута музика, друзі, переходьте, слухайте. Ну що, Тоні Мо, очі, поїхали. Чому мені стає страшно, коли я заплющу очі? Чому я тону, як море, коли я дивлюсь на очі? Чому цей кошмар, моя думка, з ранку до ночі? Чому ці тіпи базарять про те, що не бачили очі? Чому мені стає страшно, коли я заплющу очі? Чому я тону, як море, коли я дивлюсь на очі? Чому цей кошмар, моя думка, з ранку до ночі? Я відчуваю пейн, і на мені зараз. Я продав душу сатані, щоб робити кеш, як Dorian Gray. Ain't no waiting my ways, I cannot sustain. $5,000 in my bag. Подивись, як ми муваємо з пацанами, це дорога у пеку. Ніхто так більше не робить, бо вони не вивозять вектор. Треба бути обережним, коли заходиш на сектор. Якщо регретуєш школу, то Тоні директор. Такий брідж. Я не придумав сюди текст. Чому ти тіпи базарі, поки ще не бачили очі? Чому мені стає страшно, коли я заплющу очі? Чому я тону, як море, коли я дивлюсь твої очі? Чому цей кеш має думка з ранку до ночі? Чому ти тіпи базарі, про те, що не бачили очі? Чому мені стає страшно, коли я заплющу очі? Чому я тону, як море, коли я дивлюсь твої очі? Жга утро. Клас, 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 клас. Мені подобається дуже. Нифіга, він валить. Бітло валить. Доволі, до речі, довге аутро, аж 40 секунд чи скільки там просто музика грає. Ну, дуже круто, дуже крутий треп. Безмежно крутий треп. 2.12, що ще треба, я не знаю, тут навіть по факту... Тут по факту навіть 1.40 трек, а просто інші півхвилиночки, це просто аутро прикольне. Ну, до речі, дуже круте аутро. Дуже крутий аутро. I see you, Тоні Мо. Блін, ну Тоні Мо він завжди, я не знаю. Кожен його трек слухаєш і розумієш, наскільки чувак дійсно вміє робити. Дійсно вміє робити, дійсно радує.
Незаслужено в нього дуже мало, я не знаю. Дуже крутий. Мабуть, так мало, тому що трек Віра, він не прив'язаний до цього, чомусь до цього виконавця, тому тут так мало. Тут повинно бути разів два точно більше, а то і ще більше. Ніж в два рази. Чомусь просто він не прив'язаний, а врахується як просто фіт. Було б набагато краще, якби він був прив'язаний. Ну ладно, я, якщо чесно, не знаю, як це все працює. Але реально класний треп, мені дуже подобається, що в приспіві. От у нього, типу, веде 8 рядочків, да, так, от і 4 повторюються, 4, 2 по 4, коротше, ось. Але мені дуже подобається, що він їх все ж таки різноманітнює, так? Тобто йде 4 рядочки ось таких ось, в такому вайбі, в такому звучанні, і тут інші 4 теж, типу, ніби з таким же текстом, але ж вони відрізняються, розумієте? Вони відрізняються музично трошечки. Там інше бітло, буквально трошечки, але воно вже робить дуже велику картину. Дуже велику картину, і ти розумієш, що ну якість, якість. Ну, давайте навіть ще раз. Чому ці тіпи базарі про те, що не бачили в очі? Чому мені стає страшно, коли я заплющу очі? Чому я тону, як морі, коли я дивлюсь на очі? Чому цей кеш, моя думка, зранку до ночі? Чому ці тіпи базарі про те, що не бачили в очі? Чому мені стає страшно, коли я заплющу очі? Чому я тону, як морі, коли я дивлюсь на очі? Чому цей кеш, моя думка, зранку до ночі? От я сподіваюся, ви почули різницю, в чому різниця перших. Ось 8. Скільки там? 8 чи 4 було, блядь? Чому ці тіпи базарі про те, що не бачили в очі? Чому мені стає страшно, коли я заплющу очі? Чому я тону, як морі, коли... Чому ці тіпи базарі... 4, так, 8 рядочків, все правильно, 8 рядочків. Перші 4 рядочки були якби з одним звучанням, а вже наступні 4 рядочки, там додався такий маленький. Така маленька дрібничка, але як ще один голос виконавця, там десь типу здалеку, як бек. От зараз воно. Чому ці тіпи От базарі бачите, про те, що тут не його бачили в немає. очі? Тут його немає. От і тут якийсь бек голос, розумієте? Бек-вокал. Просто підставили ще, і це ж, ну, це дуже круто. Це дуже урізноманітнює. Приспів. Хороший трек, нічого поганого про нього сказати не можу. Я думаю, це смілива дев'ятка. Смілива дев'ятка, чому не 9,5, наприклад? Ну, мабуть, тому що це дуже стиль, в якому зараз всі роблять. От просто всі. Всі, кому не лінь, зараз трепають в Україні, українському музичному просторі. Тому дев'ятка. Якби це було щось дуже цікаве, щось незвичайне, я б поставив би 9,5, а так дев'ятка. Просто стиль, який ми дуже часто чуємо, але міцний. Опа, мені в стімі написав. Сука, стім не закрив, блядь. Друзі, ви зрозуміли, переходите до Тонімо і слухайте трек, очі, бо він мега крутий. А також, друзі, ви переходите трошечки нижче, там вподобайки ставите, там підписочки натискаєте, там коментарчики друкуєте, і я щасливий, всі щасливі. Друзі, дякуємо величезно за перегляд. Ми не прощаємося, ми з вами ще побачимося. Також забув нагадати, блін, плейліст каналу Sal of Beat, друзі. Переходьте, вподобання там ставте і слухайте, блін, круту музику. Там обов'язково буде очі від Тонімо. Друзі, чекіт аут. Папа-пау.